Зранку окупанти зі ствольної артилерії обстріляли мікрорайон Сокольники у Харкові. За минулу добу в місті та області від рашистів загинули 5 мирних жителів, 11 зазнали поранень. І більше про ситуацію в Харкові та області ми розпитаємо у нашої колеги Оксани Нечипоренко. Маємо змогу спілкуватися наживо. Оксано, то яка ситуація нині в регіоні? Вам слово, будь ласка. Так, хочу сказати, що завчора, за даними обласної військової адміністрації, у нас по області є такі втрати, ще 2 загиблих, 7 поранених. Найбільша кількість саме поранених людей – це у селищі Покотилівка Харківської області. Там через ворожі обстріли постраждало 30 будинків та також школа. Один з будинків завалився, опинилися під завалами люди, отже, ДСНСникам довелося їх звідти діставати. Хочу сказати, що прокуратурою вже відкрите кримінальне провадження щодо цих обстрілів та їх результатів за 2 статтями. Це порушення законів та звичаїв війни, та також умисне вбивство. А також в зв'язку з активними обстрілами, які у Харкові та області не припиняються, Харківська обласна військова адміністрація попереджає та наголошує, що потрібно зважати на повітряну тривогу та не забувати про укриття і не виходити зайвий раз на вулицю. Щодо події на фронті, то окупанти намагалися просунутися далі від Ізюму, але в них це не вийшло, і вони були відбиті. Також у нас наші солдати вже звільнили, зайняли Кутузівку, це населений пункт у Харківській області. Також попри війну у Харкові продовжується підготовка до завершення навчального року. За даними міської ради, він в нас закінчиться 3 червня. Нині тривають онлайн-уроки, які розпочинаються десь о 9-10 ранку, аби було зручно саме для тих дітей, які знаходяться, наприклад, не у Харкові, а у інших містах на виїзді. Отже, пропоную послухати більш докладно щодо завершення, умов завершення саме навчального року. Ольгу Дименко, це керівниця освітнього департаменту Харківської міської адміністрації. Для 9, для 11 класів ми 100% заказали документи. То є і 9 класи, і 11 класи. 100% заказали свідчення і атестати. Якщо вдруг дитина, який знаходиться, наприклад, в Івано-Франковську, йому там теж закажуть, ми його анулюємо. Але всі ми заказуємо. Тепер як буде вступительна кампанія? Вступительна кампанія. Значить, ЗНО у нас відмінено. Але зараз нам ввели так называемый национальный мультипредметный тест. Это как то же самое ЗНО, только один тест. Там 20 вопросов история, 20 вопросов математика, 20 вопросов украинский. Его можно сдавать онлайн. Оцінювати знання будуть, як і раніше, за 200-бальною системою. Саме за цими результатами ось цього тесту вже учні матимуть можливість вступати вже надалі до вишів. Також по області в нас навчальний рік завершиться трохи пізніше, це буде десь 10 червня. І для учнів, з якими не змогли зв'язатися, або, наприклад, вони знаходяться на окупованих територіях, для них строк отримання саме документів, атестатів буде подовжено до кінця 2022 року. Ось така ситуація нині на Харківщині та у місті. Дякую тобі, Оксано. Оксана Чепуренко була з нами на зв'язку і почули ми про те, що коїться зараз в Харкові, що коїться зараз у Харківській області. Далі